Отже, попри, так би мовити, свято, підступна атака в новорічну ніч відбулася. Росіяни обстріляли Одесу безпілотниками у кілька хвиль. Пошкоджені житлові будинки та багатоповерхівка. Внаслідок атаки загинула одна людина, а також є 8 постраждалих. У пошкодженому приватному секторі зараз наша кореспондентка працює, Світлана Довжук. Вона вже долучається до нашого ефіру. Світлана, вітаємо тебе і, власне, чекаємо на подробиці наслідків цього обстрілу. Вітаю, колеги. Так, ця ніч була досить важкою для одеситів. І зараз ми перебуваємо в приватному секторі, де пошкоджено кілька приватних будинків. Люди в новорічну ніч чекали хоча б на якесь мінімальне свято і кажуть, що почули величезний вибух, потім почули гуркіт. Ну і з багатьох будинків і посипалася стеля. І зараз розповідають мешканці, що зараз багато пошкоджених і покрівель, тому і бояться, що зараз такі дождливі погоди. І як зараз потрібно ліквідовувати швидко наслідки, поки не зрозуміло. Люди зараз в такому незрозумілому трохи стані, тому що триває ще і слідчі дії, тут описують і збитки, і фіксують наслідки нічного терору, тому що на Одесу саме атакували нас безпілотниками, атакували в кілька хвиль, і постраждали декілька локацій, от одна з них цей приватний сектор. Поки що точна кількість постраждалих будинків невідома, але люди нам розповіли, що дійсно багато чого зараз знищено, і багато хатніх улюбленців також порозбігалися, і зараз їх намагаються хоча б знайти і зрозуміти, чи вони живі. Тому люди розповіли, що ніч була досить страшною і важкою. Коли пролунав вибух з цього боку, я вирішила прийти з чоловіком між стінами стати. І от поки ми перейшли, в цей час пролунав вибух і пішов тріск, вікна повибивало. Ми перед війною тільки зробили собі нову покрівлю. І зараз з того боку у нас порізана покрівля. Ми тягнулися, чекали, що старість зустрінемо. Але так вийшло. Люди зараз дійсно у розпачі, вони чекають зараз відповідні служби, щоб можна було описати пошкоджене майно, ну і зрозуміти, як можна рухатися далі і як відновлювати пошкоджені приватні будинки. Загалом в Одесі кілька постраждалих таких локацій, в тому числі є і багатоповерхівка, там вирувала досить сильна пожежа, але її змогли оперативно ліквідувати. Але внаслідок от такої нічної атаки, як були і осколкові влучання, так і прямі, на жаль, одна людина загинула, 9 постраждалих, 3 з них у шпиталі. Ну а всім іншим надали медичну допомогу на місці. Поки що всі цифри уточнюються, тому що всі служби зараз на місцях і фіксують черговий нічний такий терор росіян. Колеги. Дякуємо тобі, в тому числі і за роботу. Зранку 1 січня з нами на зв'язку була Світлана Довжук із Одеси, яка інформувала нас про власне обстріли, які цієї ночі відбулися в Одесі.